8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Один український військовослужбовець отримав поранення на сході країни. Загалом за минулу добу російські найманці 24 рази обстріляли позиції армійців. Окупанти гатили з великокаліберних мінометів по Кримському на Луганщині. З гранатометів та кулеметів вели вогонь майже вздовж усієї лінії розмежування, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Російська сторона в тристоронній контактній групі в Мінську наполягає на проведенні так званих виборів на окупованих територіях Донбасу. І це попри те, що вони суперечать Мінським угодам. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. Вона зауважила, що представник Росії в групі Борис Гризлов заявив, вони мають навести там лад і провести вибори. Хоча російська сторона весь час повторює, що не бере участі в конфлікті на Донбасі. Реакція ОБСЄ однозначна. Це нелегітимні вибори, які ставлять на межу зриву мінський процес і мирні переговори взагалі. 15 іноземців з Азії затримали прикордонники ізмаїльського загону. Сталося це на українсько-молдовському кордоні, поблизу пункту пропуску Рені. Своїх документів затримані не надали, проте відомо, що четверо з них – громадяни Пакистану та 11 – Бангладеш. Під час огляду особистих речей правоохоронці знайшли кілька паспортів. Як виявилося, усі ці люди мають проблеми з прикордонним і міграційним законодавством України. До державного кордону цю групу підвезли два мікроавтобуси української реєстрації. Наразі за порушення прикордонного режиму на двох водіїв складено протоколи про адмінправопорушення, а на громадян, що мали документи при собі, складено протоколи за порушення прав перебування на території України. Рекордну партію цигарок виявили прикордонники на Буковині. У пункт пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, прибула вантажівка із деревиною. Прямувала з Закарпаття до Туреччини. Під час огляду прикордонники знайшли 180 ящиків цигарок без акцизних марок на понад 2 мільйони гривень. Проходження вантажу водій пояснити походження не зміг. Тепер встановлюють осіб, причетних до оборудки. У Чернівецькій області співробітники СБУ викрили на хабарі одну з керівниць Держслужби з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Чиновниця вимагала 2400 доларів у місцевого підприємця, що продає ліки. За цю суму обіцяла не додавати його до плану перевірок на наступний рік. Затримали посадовицю на гарячому у власному кабінеті під час отримання грошей. У Кропивницькому перед судом постане молодик, який 2 роки тому розстріляв під нічним клубом 2 чоловіків. Один з них помер у лікарні, життя другого медикам вдалося врятувати. Майже 2 роки підозрюваний у вбивстві Арсен Мартиросян ховався від слідства. Де він нині та коли його почнуть судити? Про це в наступному сюжеті. Ця стрілянина біля нічного клубу сталася на початку листопада 2016 року. Двоє друзів, Роман та Дмитро, вийшли з розважального закладу і побачили, як сваряться молодик та дівчина. Коли вирішили вступитися за молоду жінку, її кривдник відкрив по хлопцях вогонь. Друг пішов, говорить, а що ти там, це саме? А потім я свіжу спишка, пістолет стрельну, я вже зразу підбіжати, щоб, коротше, забрати пістолет. У мене видно, що я підбігаю к нему, так он... Меня и стрелял. Попал, посадил меня на землю. И, кажись, еще добил потом, типа. Ну, 3 выстрела произвел. Друг Романа Дмитро дістав 2 вогнепальні поранення в живіт і помер у лікарні. Роман, боєць 59-ї бригади, вижив. А підозрюваний Арсен Мартиросян майже 2 роки переховувався. Я хочу, щоб його посадили. Щоб його мама так само плакала, як я. Дитина моя була неконфліктна. У нього рекомендації і з місця роботи, і з там, де він учився. Дуже гарно, дитина спокійна, весела. Якщо людина ходить з пістолетом, це може загинути будь-яка дитина. І ваша, і чужа. Тобто, я не знаю, він дуже відповідає просто по закону. У поліції ще тоді повідомили, Арсен Мартиросян є фігурантом одразу кількох кримінальних проваджень. За побиття, пограбування і навіть був підозрюваним у справі про вбивство молодого хлопця, якого забили битами на дискотеці у місцевому парку. Однак за жоден злочин Мартиросян таки не був покараний. Після стрілянини під нічним клубом переховувався. Затримали Арсена Мартиросяна у Кропивницькому лише у липні цього року. Нині він у СІЗО. Його обвинувачують одразу за 3 статтями. Умисне вбивство – це частина перша, і замах на частину другу, тобто умисне вбивство, замах на умисне вбивство 2 осіб. Його затримали оперативні працівники.
В Ленінському районному суді Кропивницького мало відбутися перше засідання у справі Мартиросяна. Однак засідання відклали. Підозрюваний надав довідку про хворобу. На лікарняному і один із суддів у його справі. Родичі загиблого хлопця побоюються, що судовий процес почали навмисно затягувати. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Рівненські медики борються за життя дворічного хлопчика, в якого діагностували правець. Ускладнює лікування відсутністю у дитини щеплення від цієї небезпечної недуги. На Рівненщині за останні 25 років це другий випадок правця у дитини. Як берегтися від смертельної хвороби, з'ясовували наші кореспонденти. Це відділення реанімації Рівненської обласної дитячої лікарні. Тут медики рятують життя Михайликові. Останні три тижні малюк під наглядом медиків. Усе через невеличку подряпину на коліні. Мама дитини каже, син травмувався на їхньому подвір'ї у селі Морозівка. Він не жалувався на це, він не один раз його пошкоджував. Він відкривав ротика погано, ну, вже говорить не міг. Він погано говорить, вже став. Потім їсти перестав. Та згодом хлопчика почало судомити. Батьки повезли його до райлікарні. Звідти дитину направили до обласного центру. Там одразу встановили діагноз. Дитинку доправили в важкому стані 27 серпня цього року. Зовсім скоро наступила зупинка дихання дитини. Дитина була переведена на апарат штучного дихання. Тут була безумовно розгорнута клініка правця. Лікарі одразу ввели дитині необхідну протиправцеву сироватку. Препарат був у медзакладі. Ускладнює ситуацію те, що хлопчик не мав щеплення від цієї страшної недуги. Та за два тижні медикам вдалося відновити в дитини свідомість. Знаходиться в медикаментозному сні, оскільки тільки він виходить з цього сну, в нього наступає, поновлюється тонічне скорочення м'язів його організму, і це заважає його диханню і загальному стану. Тому зараз просто киснева підтримка. Цей випадок захворювання на правець серед дітей на Рівненщині другий за понад два десятки років. Медики вкотре нагадують, запобігти захворюванню може лише вакцинація. Але батьки неохоче щеплять дітей. З минулих років десь біля понад 17 тисяч дітей не мають вакцинального комплексу проти правця. Так само в нас і така ж сама проблема і з дорослим населенням. У нас близько 15 тисяч. Якщо взяти останні 25 років, у нас було 13 випадків. Із них 12 дорослих. Одна дитина. Ці 12 дорослих, вони всі померли. Одна дитина, вдалося спасти. Щодо Михайлика, лікарі теж дають позитивний прогноз. Кажуть, найстрашніший етап недуги вже позаду. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Четверо людей поранені внаслідок стрілянини в американському місті Мідлтон. Троє в важкому стані. Озброєний чоловік відкрив вогонь по колегах у компанії програмного забезпечення. Нападника ліквідували поліцейські, які приїхали на виклик. У нього знайшли кілька магазинів з набоями. Чому чоловік почав стріляти, поки що невідомо. Щонайменше восьмеро людей загинули і ще десятеро травмовані внаслідок подвійного ДТП в Колумбії. Спочатку там зіткнулися дві вантажівки, які доправляли морозиво і йогурти. Обидва ваговози перекинулися, і навколо них зібралися люди, щоб визбирати розсипані продукти. І саме в цей час у натовп врізався самоскид із камінням. За попередньою інформацією, в нього відмовили гальма. В Австралії паніка. У магазинах по всій країні знаходять полуниці з голками. Поліція вже заарештувала одного підозрюваного. Підліток зізнався, підкладав голки в ягоди заради розваги. Проте правоохоронці вважають, хлопець лише імітував дії інших зловмисників. Адже небезпечні ягоди виявляли в різних містах. Постраждали близько сотні людей. Влада закликала австралійців розрізати полуницю навпіл перед тим, як скуштувати. Понад 300 метрів узбережжя в грецькому місті Айтоліко огорнуло густе павутиння. Його сплели павуки-тетрагнатиди, які будують величезні гнізда для спарювання. За словами фахівців з університету Демокрита, завдяки високій температурі повітря, достатній вологості і розмаїттю харчів, тут для членистоногих ідеальні умови. Для людей вони небезпеки не становлять, і вже незабаром період спарювання у них закінчиться. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.